Слідство «Інфо» розповіло, як Міністерство екології та природних ресурсів продовжує ганебну практику корупційних оборудок з кіотськими грошима. Міністерство Мохника революція гідності не зачепила. Вже при новому керівництві скандальні посередники знову почали вигравати мільйонні тендери. Міністр звинуватив журналістів у непрофесійності. Давайте формулювати чітко, бо може через ці нечіткі формулювання ми і отримуємо такі розслідування, які на словах ніби одне, а коли ми піднімаємо документи, то ми отримуємо інше. Хто каже правду? Очна ставка міністра екології та природних ресурсів Андрія Мохника і журналіста слідства «Інфо» Дмитра Гнапа.